Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Voices, я Кирил Мишалкін, і сьогодні в нас нарешті не тільки цікавий, а ще й корисний подкаст. І в нас в гостях президент Ukrainian Voices і координатор програми працевлаштування українців в Брюссельському столичному регіоні Михайло Дзійський. Міша, привіт! Привіт. Як ти себе почуваєш? Розкажи трошечки про себе, хто ти і чому ми з тобою робимо цей подкаст. Мене звати Михайло, я координатор програми по питанню працевлаштування українців в Брюссельському столичному регіоні. І також я президент Ukrainian Voice. Сьогодні ми проговоримо по дуже важливому питанню – це працевлаштування, головним аспектам, надамо відповіді на запитання разом і розберемо труднощі та шляхи вирішення пошуку роботи в Брюсселі та в Бельгії загалом. Супер! Тоді починаємо. Так. Давай почнемо з загальної інформації про роботу в Бельгії та Брюсселі. Розкажи, які наразі сектори є найбільш затребуваними у Брюсселі? В Бельгії і в Брюсселі сектори зараз скажімо так, які на даному моменті потребують робочої сили, це, звісно, Орека на першому місці в Брюсселі. Також сектор прибирання потребує. IT дуже сильно просідає в Бельгії, і саме зараз дуже багато відбувається інвестицій від влади, щоб якось підняти цей ринок. І будівництво. Будівництво в Брюсселі та в Бельгії загалом дуже зараз потребує робочої сили. Але детально це всі ці питання, якщо розбирати, можна знайти на сайтах по працевлаштуванню, таких як VDAB, Forum або Actiris. Завжди можна знайти рубрику, де ви можете ознайомитись з професіями, які зараз потребують більше кадрів. Також можна знайти інформацію, де пройти спеціальне навчання по цим професіям, тому що воно всім доступно, хто шукає роботу. І можна навіть звернутися до координатора, який введе в VDAB або в Forum, або в Actiris, який може вам підсказати. Супер. А якщо взяти на контрасті, які сектори є перенасиченими? Перенасиченими сектори є, так не можна, немає такої чіткої статистики, які сектори є перенасиченими, але, як показує зараз практика, після закінчення навчання найважче влаштуватися на роботу стає це менеджерами середньої ланки, це маркетинг. На даному етапі є дуже багато попиту, ніж пропозицій. Також це юристи, але ця проблематика створена вже була дуже давно, і вона ні для кого не є, скажімо так, таким якимось секретом. Ця проблематика стосується не тільки, напевно, Бельгії, але і України загалом, тому що в Україні така ж сама тенденція. Окей. Давай тоді перейдемо до відмінностей, бо є багато українців, які живуть і в Фландрії, і в Валонії, і в Брюсселі багато. Які основні, якщо так скажемо, відмінності між ринками праці в цих регіонах? Скажімо так, ринок праці доступніший не в Валонії, а саме у Фландрії. Він найдоступніший. Чим це пов'язано? З тим, що Фландрія сама по собі має більше, скажімо так, місць роботи. Це говорить про те, що є розвинуті різні гаузі, бізнес, хімія, виробництво, також є порти, переробка. І економіка працює таким чином, щоб тільки набирати обороти і давати можливість рости всій економіці і таким чином надавати робочі місця. Що ми бачимо в Брюсселі? Брюссель трохи лімітований в своїй черзі, тому що це як регіон, але це, можна по суті сказати, просто невелике місто. Населення 1 мільйон – це по нинішнім міркам це не таке вже й велике місто. І не вистачає ні місця, ні можливості розвинути різні гаузі. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо гаузь, яка дуже розвинута – це Хорека, це ресторани, готелі, в які можна влаштуватися. Але якщо ми кажемо про виробництво, то в Брюсселі це майже неможливо, оскільки є, звісно, шоколадна фабрика, яка знаходиться, наприклад, в Кукельберзі, і там можна пошукати якусь технічну роботу і працевлаштування. Але про якесь масове виробництво і великі заводи в Брюсселі ми не можемо говорити, тому що побудувати в центрі міста великий завод буде, як навіть на Україні, буде майже неможливо. І про Валонію там взагалі? Валонія – це регіон, який має дуже багато можливостей, на мою думку, але дуже мало пропозицій по роботі. Все-таки Валонія економічно відстає дуже сильно від Фландрії.
На це бувають різні чинники, і, можливо, я не буду критикувати, але, можливо, це і політика самого регіону. Також, напевно, недостатня можливість мати якісь новітні шляхи для створення робочих місць та розвитку саме нових якихось стартапів чи відкриття нових якихось великих виробництв. І саме головна проблема, що мені здається, чому немає інвестування більшого від саме великого бізнесу, який міг би зайти в цю країну, це, звісно, податки. Що дуже сильно впливає. Ми бачимо, що зараз бізнес навпаки йде з Бельгії, оскільки сплачувати податки стає дуже важко. Ті бізнеси, які можуть це зробити, вони переносять такі країни, як Словаччина, чи Чехія, чи Польща, тому що це стає їм більш вигідніше. А ті, що не можуть, залишаються на місці. Але нові майже не заходять. Ну, як було ось нещодавно з заводом Audi, який закрився, і був дуже великий, скажімо так, колапс, тому що 3000 людей залишилося просто на вулиці. Вони були звільнені одним днем, що є безпрецедентно в нашій країні, і навіть не 3, а 3,5 тисячі, я думаю. І 3,5 тисячі людей стали на шомаж, і це стало дуже великим навантаженням. Але рішення по ньому не знайшли. Тобто завод все одно закрився. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ми все-таки маємо і високий рівень зарплат, але і велике навантаження на бізнес. І немає достатніх шляхів для того, щоб допомогти бізнесу. Тобто, якщо підсумувати, найдоступнішим є пошук роботи в Фландрії, потім Брюссель і потім Волиня. Так, але я би не порівнював ці регіони між собою таким чином. Звісно, доступність найбільша і можливість, шанси працевлаштування більш швидко є в Фландрії. Але порівнювати ці регіони – це трохи неправильно, оскільки ці регіони повністю між собою відрізняються. Ми не можемо оцінювати Брюссель з Фландрією. Хоч і роблять оцінку політики на сьогоднішній день, але це, скажімо так, неможливо робити, оскільки це два різних типи регіонів повністю. І Валонія теж між собою, між Фландрією і Валонією є теж різниця, вони теж між собою відрізняються. Перейдемо до викликів, до перешкод, до викликів. Як, на твою думку, наскільки важливо знати мову? Мову знати дуже важливо. Якщо ми живемо в країні, в якійсь Німеччині, Франції, Бельгії, Нідерландах, знання мови є обов'язковим. Для комунікації, для життя, для розвитку, для можливості інтегрування. Це не тільки питання по роботі. Питання мови – це, перш за все, особистий розвиток і інтеграція в суспільство. Якщо ми прийняли рішення приїхати саме сюди по будь-яким причинам, війна, не війна, до війни, чи просто додатково на роботу, але хочемо тут залишитися, перший момент нас стоїть мова. Ми маємо знати мову для того, щоб мати можливість інтегруватися і відчувати себе повноцінним учасником суспільства. Наскільки достатньо знати англійську мову, щоб знайти роботу? У нас є, скажімо так, і додаткова можливість. Це міжнародні компанії в Бельгії і в Брюсселі, які допомагають, які потребують тільки англійської мови. Питання в тому, щоб знайти там роботу, треба мати певну кваліфікацію. Вони розшукують, як правило, великих спеціалістів, і тоді питання мови в них не стоїть. Вони міжнародні, вони спілкуються тільки англійською. Якщо ми кажемо про такі роботи, як секретар чи навіть прибирання, навіть в таких інтернаціональних організаціях, все одно необхідно буде знання мови. Але з англійською це можливо. Ну, і також Брюссель, з чим нам допомагає, тим, що тут мультинаціональна середа, скажімо так, і можна знайти тільки з англійською роботу. Навіть зараз є випадки, коли ти заходиш в ресторан чи в кафе, з тобою спілкуються виключно англійською, оскільки вони не знають ні французької, ні нідерландської. Скажімо так, це зіграло на тому, що є європейські інституції тут, також двомовне середовище – це нідерландська і французька, що породило таку альтернативу – це спілкування англійською. Як ти вважаєш, наскільки легше знайти роботу, якщо ти знаєш тільки англійську у Фландрії?
можливість знайти роботу, знаючи тільки англійську, доволі високі, оскільки Фламандський регіон і жителі Фламандського регіону доволі таки мають великий рівень знання англійської мови. Але не забуваємо, що теж присутній той момент, що вони мають свою рідну мову. І вони все-таки хочуть спілкуватися своєю рідною мовою. Можливість знайти роботу водієм, наприклад, як це дуже доволі затребувана зараз професія, тим паче у Фландрії, є можливість знайти англійською, але треба бути готовим, що, наприклад, що якщо я хочу бути водієм великої автівки, як, не знаю, по типу КАМАЗ, то мені необхідно мати певні документи, сертифікат отримати, а цей сертифікат треба пройти навчання. Навчання коротке, але воно однією з державних мов. Угу. Тобто ми повертаємось в ту спіраль, де без мови ти зможеш знайти роботу без національної мови, але все-таки тобі її постійно треба буде мати, тому що будуть виклики, документація, чи якісь треба пройти сертифікування, чи необхідно буде зрозуміти навіть свій контракт, який тобі буде даватися або нідерландською, або французькою. І ти маєш з ним бути повністю ознайомлений. Техніка безпеки, якщо ми говоримо про заводи чи про виробництво, де є ризики по питанню здоров'я, теж інструкції даються одній з державних мов. І тут ми повертаємося до того, що мову можна використовувати тільки англійську по питанню мови, але національна мова, одна з них, необхідна. В ідеалі взагалі треба знати дві. Це в ідеалі, звісно, Так. це складно. Але добре. Окрім мови, на твою думку, які топ-перешкод, з якими стикаються люди, які шукають роботу? Ну, перша перешкода – це незнання ринку, як він працює. Тобто люди не знають механізму пошуку роботи і куди звертатися. Друга причина – це обман самих себе в моменті того, що десь поможуть там, де вони не мають допомагати. Поясню свою думку. Державна служба зайнятості в своєму вигляді, яка вона існує зараз в Бельгії, одна з 4, будь-яка з 4, тому що в нас їх 4, а ДГР, четверта, це саме німецькомовної частини. І будь-яка з них не націлена на те, щоб знайти за тебе роботу. Вони тебе підготовлюють, допомагають для того, щоб ти зміг сам знайти роботу. Але ти не приходиш туди, і тобі там кажуть, ось вакансія по роботі. Це не в Україні, коли ми стаємо на біржу труда, а там кажуть, є вакансія десь така і така в вашому регіоні. Наприклад, я живу в районному центрі. Хочете піти? Тут ти маєш сам знайти цю роботу і потім уже зі знаннями, якими ти отримав в Державній службі зайнятості, і також з резюме, мотиваційним листом, зі скілами, ти вже зможеш проходити співбесіду. Ще одна дуже така популярна перешкода, я скажу, це дипломи. Бо дуже багато українців приїхали сюди, в них дипломи українські. Наскільки це є перешкодою при пошуку роботи? Це і перешкода, і не перешкода. Поясню, чому. Якщо ми кажемо про типи дипломів, таких як медичні дипломи, вони не мають валідації в Бельгії. Тобто я можу підтвердити свій диплом, але я можу тільки підтвердити градацію диплому бакалавр, магістр, але не професію. Тобто по цій професії я працювати не можу, тому що Бельгія не визнає. Диплом юриста я можу підтвердити, але ніякої роботи я проводити не можу. Звісно, я можу влаштуватися асистентом юриста, тому що я можу розбиратися з документами, можу бути дуже прискіпливим, але це теж, скажімо так, відрізняється. Якщо ми кажемо в загальному, підтвердження диплому приватному сектору, чи в тебе підтверджений диплом, чи в тебе не підтверджений диплом, їм все одно, якщо це не стосується хімічного виробництва, чи якихось специфічних професій. Якщо ти знаєш, що ти, не знаю, економіст-міжнародник, в тебе диплом економіста-міжнародника в Україні, але ти знаєш структуру, ти працював 20 років, тобі тут компанія не буде питати еквівалент диплому. Ти просто почнеш працювати. Але якщо ми кажемо про державний сектор, то він вимагає підтвердження диплому, і якщо я хочу почати власний бізнес, я маю підтвердити свій диплом. Тобто підтвердити диплом потрібно. Чи вирішує він завжди ситуацію? Ні. Але це часткова перешкода для деяких, скажімо так, сфер діяльності.
Чи є якась різниця між визнанням диплому в Валонії та Фландрії та Брюсселі? Звісно, є. По-перше, цим займаються дві різних організації. По-друге, вони по-різному працюють. Наприклад, Бонн може допомогти підтвердити саме для нідерландомовної частини. І вони це роблять разом з БАПА дуже швидко. В свою чергу, в Валонії це займає трохи більше часу. Різниця між ними специфічна. Якщо я підтверджую диплом саме у Фландрії, в фламандській частині, скажімо так, я не можу працювати. Моя градація не підтверджується саме в валонській частині. Тобто я маю і там підтвердити диплом. Але тут треба обережно. Це стосується того моменту, коли я хочу відкрити власний бізнес, або я йду працювати в Державну службу зайнятості. В іншому випадку це не так важливо. Якщо в тебе вже є еквівалент диплому будь-яких зі сторін, для будь-якої іншої організації в Бельгії, якщо ти просто хочеш почати працювати, їм це повністю підходить, якщо вони роблять на це запит. У Валонії як називається організація? Яка? Дивись, Бонн це організація, яка фінансується з фламандського регіону, але зосереджена вона саме на Брюсселі для того, щоб, скажімо так, підвищувати рівень нідерландської мови і допомагати людям, які вже вивчають нідерландську мову. Це їх головна роль. Вони, тобто, займаються саме з людьми, або їм запропонувати, щоб вони вивчали нідерландську і були нідерландомовними в майбутньому, або підтримують тих, хто вже вивчає нідерландську, і вони можуть допомогти їм з різними аспектами. Це інтеграція, це допомога в підготовці документів для підтвердження еквіваленту диплому, вони дають інфосесії, роблять супровід. Це існує. Ви можете завжди подати самостійно. Будь-яку організацію я подавав самостійно. Мені просто пішло підтвердження, це зайняло у мене місяців 8. Я подав документи, відправив просто лист, відправив свої дипломи. Мені все підтвердили, повернули, прийшов еквівалент, і він має до сих пір зі мною. Таке питання, мені цікаво просто, що ти думаєш з приводу цього. На твою думку, чому багато людей вагаються піти на роботу, тобто вони такі, можливо, не треба, в Брюсселі? Дивись, тут грає декілька аспектів. Я буду відвертим, наприклад, в цьому питанні, оскільки, перш за все, чи є сенс іти на роботу людям, які отримують фінансову допомогу, і в подальшому це може бути в них той самий заробіток, що вони мають від CPS. Якщо ми кажемо там про одиноких жінок, які мають дітей, чи сім'ю, дитина, дружина, чоловік, 2 дитини, коли один з них починає працювати і іншому не платять допомогу. Тобто вони виходять, по суті, на ту ж саму, майже на той самий рівень, плюс-мінус. Це дивлячись від ситуації. Це, напевно, трохи зупиняє людей. Другий момент, який зупиняє людей, все-таки це вагання мови. Вони бояться, що їх рівень мови недостатній, і вони вагаються починати працювати. Це дуже сильно грає роль. І третій момент – це неможливість знайти роботу саме за своєю професією. Тобто, коли ми приїжджаємо в цю країну, ми робимо дуже велику помилку. Ми починаємо думати, що ми можемо робити те ж саме, що робили у своїй країні. Я не хочу нікого цим понизити, але треба бути реалістами. Ми, іноземці в цій країні. Б, наш рівень мови недостатній, навіть якщо ми добре вже вивчили чи не добре. Ми маємо бути готові до того, що нам необхідно піти на іншу роботу, інший тип роботи. Інколи ми не знаємо на який і починаємо вибирати. Але так як є в нас завжди соціальна допомога, ми можемо вибирати місяць, 2, рік, 2 роки. Це теж, скажімо так, нас не стимулює до швидкого пошуку роботи. І я повторював, кажу завжди, що необхідно йти на роботу. Тому що проблематика для українців також є у пошуках роботи – це недостатня зона комунікації. Тобто у нас недостатньо знайомих чи знань в цій країні для того, щоб швидше знайти роботу. Тому що, будемо відверті, дуже часто ми могли знайти роботу по рекомендації, по знайомству, сказати, ось я шукаю роботу, у нас є вакансія, подайся сюди, ось прийди на співбесіду. Ми трохи ізольовані
Зараз це трохи починає потроху змінюватись, тому що українці починають там відкривати бізнес, вже працювали десь, йдуть на роботу, і це допомагає іншим, скажімо так, комунікації знайти роботу. Але все одно це залишається дуже великою проблемою. Поки я в середовищі CPS, DIM і українці, мені важко знайти роботу. Момент, коли я почну йти навіть на прибирання, я зароблю дуже багато зірок для свого життя. Перш за все, я зможу вдосконалити мову. Мовні курси не дають знань мови. Мовні курси дають базові знання, розуміння мови. Говорити ти не навчишся там. Ти вивчиш правила, вивчиш лексику, але не заговориш на повному рівні. Заговориш тільки в той момент, коли ти починаєш бути в ситуації, де тобі треба говорити. Я заговорив тільки в той момент, коли пішов на роботу. Ось на роботі я заговорив. До цього це було щось дуже далеке. І вивчив я мову, в принципі, на роботі. І люди забувають, що це дуже головний момент, що ми можемо піти, і навіть якщо ми не розуміємо чогось, це не страшно. Не треба боятися, що ми щось не зрозуміємо. Вони люди, а не роботи. Вони знають, що це для нас іноземна мова. І вони можуть пояснити. Якщо ви виконуєте дію добре, неважливо, зрозуміли ви з першого разу, чи вам треба з перекладачем пояснити. Ви виконали дію, і це вже успіх. Ми не робимо калькуляцію в знання чи незнання мови на 100% чи на 20%. Ми не перекладачі. Ми йдемо на інші типи роботи. Якщо перекладач, так, там тільки мова. Будемо відверті. Ну, і також це комунікація. На роботі я приходжу, я знайомлюсь з колегами. Я починаю створювати, скажімо так, для себе зону комунікації, збільшувати її. Не тільки серед українців і серед груп українців, де ми постійно намагаємося сваритися і звинувачувати один одного, але також починати спілкуватися з іншим населенням. У нас є бельгійці, у нас є інші національності в Брюсселі, яких дуже багато. В метро ти ніколи не почуєш, дуже рідко почуєш французьку чи нідерландську мову. Ти можеш почути всі мови світу, крім них. І це теж допомагає, тому що є дуже інші великі розвинуті ком'юніті. І якщо ви починаєте спілкуватись, по-перше, ви отримаєте новий досвід, нові знання, нові знайомства, які в подальшому можуть вам допомогти і з роботою, і з інтеграцією. І це залишається важливим. Я так думаю, що це не тільки про гроші, бо є момент статусу. Коли ти працюєш, це вже трошечки інше, ніж коли ти на CPS. Так. Пару слів про статус, можливо. Ну, ми знаємо всю цю проблематику, це більш не статус. Допоки ми отримуємо соціальну допомогу, нам важко в дуже багатьох речах. Ми не можемо знайти нормальну квартиру, тому що коли власники бачать, що ми на CPS, вони не так охоче погоджуються. Ти постійно залежиш від соціального працівника. Ти ходиш до нього на рандеву, ти маєш пояснювати, чому ти цей місяць знову не працював. І більше зараз з новою програмою ми маємо дуже великі ризики для українців. Програма, яку встановлює федеративна влада, проєкт «Аризона», який передбачає, що з 1 січня 2026 року з довгострокового шомажу зійдуть люди, і ми будемо мати більше 20 тисяч в Валонії і більше 10 тисяч в Брюсселі людей, які прийдуть в Державну службу зайнятості, які прийдуть в CPS і почнуть просити допомогу, українці можуть стати на задній план. І до цього треба бути готовими. Тому що, перш за все, вони будуть займатися людьми, вони будуть з ними спілкуватися, проводити тренінги, допомагати. Вони будуть в пріоритеті, оскільки ці люди могли не працювати роками, а зараз їм треба допомога, щоб повернутися на ринок праці. І тут саме статус грає не нашу роль. Не можна сказати про статус, як в загальному такий, типу, ось я на CPS, це погано. Ні. Ми маємо розуміти, що ми приїхали в цю країну, ми маємо інтегруватися і отримувати допомогу від соціальну допомогу. Це не погано і це не низько. Ні. Це нормально і добре, але треба розуміти міру. В певний момент CPS може просто перестати вам платити. Без причини сказати, ось, ви там були 3 роки, з нас досить. Квартиру знайти буде набагато важче. Навіть в загальному розвитку вам важче. Ви знаходитесь на рівні, ви 3 роки знаходитесь на CPS. Ви наче й вчите мову, а наче не вчите мову. Це вже не питання статусу, це питання мотивації. Тому що ми
стали. У нас не було чіткого, скажімо так, на початку критеріїв по регіонам, що українці там мають реєструватися одразу там з Державній службі зайнятості, вчити мову. Це спрацювало дуже швидше в Фландрії. Вони внесли ще поправки в правила в кінці 22-го року. В свою чергу Брюссель це інтегрував набагато пізніше. І це теж впливає на показник працевлаштування. У Фландрії показник набагато вищий, ніж в Брюсселі. Ми мали, скажімо так, нам дали можливості, але не дали правил і не дали часових рамок. Зараз, навіть в момент того, коли людям кажуть, ви маєте з'їхати там з соціального житла, таких як шелтери, або вам перестають платити, люди починають не розуміти чому. І я їх можу в чому зрозуміти, оскільки їм не дали розуміння, не дали чітких рамок. І люди кажуть, чому ви нас звинувачуєте, що ми там 3 роки начебто нічого не робимо. Хоча їм ніхто не пояснив, що це буде 3 роки, чи це буде 2 роки. Тобто система сама породила проблематику, і це не тільки вина саме людей, українців. Наш народ дуже працьовитий, але йому треба трошки більше мотивації. Цікаво. Перейдемо наступний такий блок про працювати легально в Брюсселі, скажімо, в Бельгії. Які основні переваги легальної роботи? Я назву одну ситуацію, потім пройдусь по пунктам. Півроку тому відбулася ситуація, що людина, яка приходила до мене на інфосесію, написала мені на електронну пошту, що в нього проблеми з мітюелем, зі страховкою, тому що йому нічого не відшкодовують, його змусили заплатити, роботодавець нічого не може покрити, тому що це робота нелегальна. У хлопця відрізало праву руку. І ніхто нічого не зробив, ба більше, я так розумію, ще будуть судові розбірки по цьому питанню, чому він нелегально працював, і до роботодавця його теж будуть питання. Це ярко показує, що може бути з вами, якщо ви працюєте в чорну, якщо ви працюєте нелегально. Якщо ми кажемо, які головні моменти, аспекти легальної праці, це перш за все інтеграція. Ці роки вам даються плюсом для того, щоб мати підстави, якщо ви хочете залишитися в цій країні. Якщо ви не будете працювати, ви менш цікаві цій країні. Ви будете давати докази, що ви активний учасник суспільства, ви працюєте і ви робите вклад в цю державу, сплачуючи податки, ви більш цікаві. І також це соціальне страхування, повне забезпечення, немає ризики різкої втрати роботи, тому що ви є профспілки, які вас захищають, вас не можуть так звільнити, ви впевнені в завтрашньому дні. Навіть коли ми кажемо про допомогу CPS чи роботу, можливо, ви і вийдете на майже один рівень, але ви впевнені в завтрашньому дні. В CPS ви не можете бути впевнені. CPS завтра скаже, комісія буде через 3 місяці, ви 3 місяці сидите без грошей. У вас немає коштів. Що ви будете робити? Питання. І також можливість 13-ї зарплати. Є бонуси обідів, тобто оплата на обіди, які теж вам допомагає. Дивлячись від сектору, є різні можливості. Якщо ми кажемо про сектор фізичної роботи, про саме професії фізичної роботи, вони завжди оплачуються вище. Завжди. Тобто робота електриком буде набагато більш оплачувана, ніж навіть керівником команди маркетингу. Я так розумію, є якісь агенції, не якісь, а агенції в Бельгії, які допомагають знайти роботу. Так, це агенції інтерим, це короткострокові контракти. Вони можуть бути і довгостроковими, і короткостроковими. Вони цікаві, тому що вони допомагають саме зрозуміти внутрішній ринок роботи, як працюють організації, як в них внутрішньо все, і спробувати себе зрозуміти, чи вам підходить, чи ні. Вони регулюються державою, тобто всі ці інтерими регулюються державою. Це зовсім нормальні контракти, вам не треба хвилюватись, тому що це державою регулюється, і ви завжди можете спробувати. Питання в тому, що зараз інтерими дуже часто вони саме зосереджені на
професій, яких не вистачає специфічних, зі специфічними, вони вимагають специфічні скіли. І люди, як правило, українці, коли приходять, вони приходять навіть у мене на ательє з пошуку роботи, вони приходять і кажуть, ну що ви можете нам запропонувати? І я кажу, а що у вас є, щоб я вам міг запропонувати? Тобто, які ви знання мови, що ви маєте за бекграунд? Зрозумійте, інтерим-агенції, які оплачуються роботодавцями, тому що вони платять за рекрутинг, вони не будуть шукати, вони шукають, але вони дуже мало на цьому спеціалізуються. Прибирання, наприклад. Тобто людей, для яких не треба дуже великі скіли, скажімо так. Ні знання мови, ні знання якоїсь професії специфічної. Вони менше цим займаються. Вони шукають лікарів, вони шукають водіїв, вони шукають електриків, але вони шукають так, щоб люди мали вже всі документи. Інтерим-агенції не займаються допомогою підготовці якихось документів, сертифікату на роботу з опаленням чи інших доступних сертифікатів. Вони саме шукають людей, які підходять під цю професію. Ви, коли приходите, у вас в резюме написано, що у вас є ці дозволи, ці навички, і ви готові працювати. Ви підходите під цю професію і вас беруть. Якщо ви приходите і ви чекаєте, що вам щось дадуть за роботу, тому що ви ще не впевнені, що ви хочете, вони не коучі, вони не консультанти, вони займаються рекрутингом. Це треба розуміти. Якщо ви не впевнені в тому, ким ви хочете працювати і що вам треба деякі скіли взяти, у вас завжди є консультанти в ДіАБ, АДГР, або Форем, або Актіріс. Ви можете туди звернутися. Вони можуть вас зорієнтувати, але не інтерим-агенції. Інтерим-агенції – це тільки найм. Прямий. Тобто, якщо підсумувати, як агенції працюють, ти приходиш, ти даєш все, що в тебе є, тобто ким ти хочеш бути, які в тебе скіли, яка в тебе, де ти навчався, і вони вже дивляться і на базі цього дають тобі якісь варіанти. Так. І завжди добре взагалі бути проактивним. Це підготувати резюме і відправити його в дуже багато інтерим-агенцій також. Щоб воно в них залишалося як в базі, щоб вони розуміли, якщо через місяць по вашому профілю, якщо ви пекар дуже гарний і ви не знайшли одразу роботи, але в них не було підходящої вакансії, вони знають, що через місяць вони можуть до вас звернутися, тому що ви є в їх базі. Це теж дуже важливо, це бути проактивним. Тобто це повищує шанс знайти роботу. Так. Для людей без досвіду, наприклад, студенти закінчили, приїхали сюди, які є варіанти вакансій знайти роботу? Без досвіду мається на увазі, тут дивлячись від кейсу, без досвіду роботи, але зі знанням мови, чи без знання мови просто з дипломом українським, ми приїжджаємо сюди і ми хочемо почати все з нуля. Давай почнемо з другого. От 0, просто диплом і все. Мова. Ми починаємо з мови. Ми починаємо завжди з мови. Перш за все, ми починаємо з мови до певного періоду. Це мінімум півроку, а краще до року – це мова. Це саме повне навантаження самого себе на мову. Потім я би радив завжди починати з невеликих професій. Навіть прибирання. Я завжди пояснюю, що немає в цьому нічого поганого. Якщо ви працюєте, це вже не постидно. Гірше не працювати, ніж працювати. Завжди. І коли ви почнете ходити на роботу, ви зможете підтягнути мову. Завжди є можливість, є інструменти, є можливості. Є артикл 60 через CPS, на який ви можете піти і подальшому продовжити вивчення мови. Ви можете через рік сказати в CPS, що ось, я готовий, я хочу вже навчатися тут, тому що я вже підтягнув мову. Ви пішли в Брюссель Формасьон, вибрали цю собі професію, яка є доступні курси, пішли на ці курси і навчаєтесь. Якщо ви пропрацювали на артиклі 60 там більше року, вам до 36, то ви зможете піти на шомаж. І на шомажі ви підете собі на навчання і зможете і мову ще підтягнути, і отримати професію, і піти на роботу. Це вже підвищує шанс. Але необхідно починати діяти. Якщо я буду сидіти просто на CPS, я приїхав з нуля, і я просто сиджу на CPS. Або я приїхав з нуля, і я кажу, мені треба робота. Куди, як, що і що я вмію, мені
до кінця не зрозуміло, але я питаю суспільство, що мені щось треба, але я не можу навіть пояснити, що мені треба. Тут теж грає таку велику роль. Якщо ми говоримо про питання, коли стоїть питання заробітку, тому що немає коштів, це один кейс. Тобто ми готові на будь-яку роботу, тому що нам немає чого їсти. Тобто це вже інша зовсім мотивація. І потім ми потроху можемо розвиватися. Якщо ми кажемо, що я хочу десь працювати, але в мене воно не прям як горить, тому що спати мені є де, і їсти є мені що, то це вже інше. Це вже зовсім інший кейс. Люди, які приїхали з бекграундом, з мовою, у нас є європейські інституції, які завжди шукають кадри. Там дуже багато роботи, там дуже важка робота, але вони шукають. Спеціалісти зі знанням молоді по якимось міжнародним професіям теж готові. LinkedIn. Треба постійно бути проактивним і шукати роботу знайти можливо. В LinkedIn чи є шанс знайти роботу, якщо в тебе менше, ніж 500 connections? Звісно. Окей. А хто сказав, що за цифра 500? Ні, там просто... це я так вставив. Ні. Це підвиріс. Добре, ми плавно перейшли до пошуку роботи, до взагалі процесу пошуку роботи. Які основні онлайн-платформи є, щоб знайти роботу? Саме головний сайт – це Jobat, LinkedIn, звісно, і Indeed, EnglishJob. І також дуже багато, насправді, в Бельгії не так, як, наприклад, в Україні, коли в тебе, Work.ua чи Робота.ua, і там всі професії. Вони тут розгалуджені по сайтам для орики, для медицини. Є спеціальні сайти, і вони активні, ви можете шукати там роботу і можете спокійно знайти роботу. Це не проблема по сферам. Їх дуже багато, їх дійсно дуже багато. Навіть сайти є спеціалізовані на Фландрії чи на Брюсселі. І також окремі сайти є для євроінституцій, вони існують, теж можна подаватися. Для всіх, хто такий новий, як взагалі працює пошук роботи через такі сайти? Необхідно підготувати резюме, перш за все. Треба мати готове резюме і заходити на сайти, як Jobat. Вони працюють так, як в Україні. Ви відкликаєтесь на заявку, відправляєте саме своє резюме і мотиваційний лист. І дуже важливо відправляти його чітко під компанію. Тобто мотиваційний лист ви не робите один на всіх. Якщо ви починаєте шукати роботу, перша є система АТС, яка фільтрує надходження саме резюме і робить фільтрацію, і люди роблять дуже багато помилок, тому що не вкладають ключові слова в професію. І навіть якщо ви були би цікаві роботодавцю, система вас не пропускає. Це велика проблема, але вона дуже популярна, і вона працює на великих організаціях. Великі організації так дуже багато відсіюють резюме, і це сильно впливає. Також погана підготовка з самого резюме. Люди інколи, навіть люди фізики, я бачив, тут приходили на консультацію, люди дуже освічені, з великими знаннями, які саме потрібні цій країні, тому що країна потребує таких кадрів, але людям не відповідають на резюме. Тому що люди не займалися пошуком роботи часто в своєму житті. Вони починали з якогось інституту чи якоїсь організації, працювали там дуже багато років. І коли вони шукали роботу, був 95-й, а зараз вже 2025-й. Тобто трохи часи змінилися, і оформлення резюме змінилося. І резюме в Бельгії і в Україні трохи все-таки відрізняється. І людям важко, це теж дуже сильно впливає. Навіть, те, що я бачу, найкраще справляються з резюме, це люди, які працюють саме в морі, які займаються перевізниками саме в морі на великих якихось танкерах і навіть на маленьких, тому що вони самі проактивні. У них, скажімо так, вахтовий метод роботи, вони після кожної вахти мають потім знову подаватися на свою заявку. І вони знають і свою мережу, і вони легко роблять резюме. Це саме такі найактивніші.
Тому що в мене було декілька людей, які приходили сюди, шукали роботу, і вони дуже швидко знаходили, і питання резюме в них ніколи не стояло. У них, резюме готове, вони його постійно коригують, вони знають приблизно навіть куди відправляти, можуть прийти з загальною порадою. Де можна отримати допомогу у написанні резюме? Резюме можуть підготувати в Ukrainian Voice. Я займаюся допомогою написання резюме із волонтерами. Резюме можна зробити в Actiris. Є воркшопи, є інфосесії, є навіть консультанти, які можуть допомогти зробити резюме. В Фландрії, в VDAB, Фландрії, Форемі така ж система діє. Ви приходите до свого консультанта, який вам може допомогти зробити резюме. І взагалі є дуже багато доступних сайтів, де ви можете просто вносити свої дані, і ці сайти можуть вже формулювати ваше резюме з даних, які ви йому надаєте. Але треба зауважити, вони структурують інформацію, яку ви їм даєте, а не форматують саме текст. І якщо вигляд вашого резюме буде чудовим, то це не означає, що саме наповнення цього резюме буде правильним. Тому я раджу постійно перевіряти в спеціалістів, звертатися, навіть можна в CPS звернутися. CPS теж допомагають робити резюме. Не можу сказати, що вони роблять якісно, але роблять. Якщо критично, вони можуть допомогти. Всі ці от Ukrainian Voices, VDAB, Bon, Actiris, це все безкоштовно? Так, це абсолютно безкоштовно. Угу. Чи є якісь інші програми, я не кажу зараз про мовні курси, а просто про програми, де тобі пояснюють, як знайти роботу, тобто допомагають взагалі от з пошуком роботи. Чи є такі штуки? Дивіться, немає якогось специфічного коучингу. Є, скажімо так, індивідуальні активності, ініціативи більше різних українців, які ведуть соціальні мережі, які радять, там кажуть, як працює ринок праці. Я не можу сказати, чи вони корисні, чи не корисні, оскільки я не бачив результат ніколи їхньої роботи. Я би не радив ніколи звертатися до коучингу по питанням роботи, який питає гроші, який потребує оплати. Це не дуже добре, це не дуже корисно. В Бельгії немає, я не зустрічав, що були організації, які потребують оплати за навчання по пошуку роботи. Є державні інституції, які дуже добре допомагають, в них є дуже багато ініціатив. І звертатися до українців, а коли ще звертаються до росіян, це взагалі катастрофа. З цих питань не дуже доцільно, тому що я бачив вже неодноразово, є реклама в інтернеті, або зі створенням бізнесу, заплатіть за вхід 25 євро, знаєте, це більше схоже на якусь піраміду. Кожен заробляє як може. Просто коли ви сплачуєте цих 25 євро чи 30 євро, ви сплачуєте, це соціальні гроші, які вам надала Бельгія, це раз. Два, ви сплачуєте це кешем, які не оподатковуються. Тобто ви вже створюєте, скажімо так, мережу чорного ринку, який може ввести за собою наслідки. Коли ви так робите, це неправильно. Я бачив людей, які ходили на це. По-перше, люди, які вас навчають, чи мають вони дозвіл для цього? Що стоїть у них за спиною, що вони надають вам цю інформацію, чи вимагають від вас коштів? Реклама в інтернеті, цього недостатньо. Тобто треба, щоб мати якийсь бекграунд. Люди, які приїхали сюди з початку війни, які мали якісь активності в Україні, приїхали сюди, не мають нічого, ні розвинутого бізнесу, чи агенції якоїсь, чи навіть самі офіційно ще ні разу майже не працювали, і дають навчання, і за це беруть гроші, у мене є дуже великі питання по цьому. Так. Але таких багато. І вони є, і вони навіть відкривають організації, як НГО, і намагаються за це брати кошти, і мені це не зрозуміло. Але тут в Ukrainian Voices є інфосесії з пошуку роботи. Що
Що це? Ну, це не інфосесія з пошуку роботи. Це інфосесія по питанням працевлаштування на різні тематики. Це системи по артиклю 60, по типам контрактів, по правам працівників, по схемі найму, схемі звільненню, активності по відкриття власного бізнесу. Це ми робимо з хабом і мікростаром разом. Вони дають цю всю інформацію. Ми зі свого боку робимо розголос і переклад українською. Мгм. І це в плані часу та дат, це кожного тижня? Ні, Чи ну як це? по-різному. По-різному. В місяць є десь 3-4 активності, які організовуються по питанням роботи. Мені цікаво спитати, бо ми проговорили дуже багато про ринок праці в Бельгії. Як він відрізняється від інших європейських країн? От Ну, там Франція, Нідерланди, Німеччина. Ну, на це питання мені важко буде дати відповідь, оскільки я з цим не знайомий, з ринком праці саме Нідерландів, Франції. Але статистику, яку я знаю останню, це в Нідерландах працевлаштування українських біженців рівень набагато вищий. Там працюють 78%. А в Бельгії? А в Бельгії загальний показник не добігає до 50%. Ну, я так розумію, що це із-за того, що в Нідерландах трошечки менша соціальна допомога. Ну, такий основний Це теж. фактор. Система створена по-різному. Ну і доступність до роботи без знання мови теж більша. Скажімо так, тут не грає тільки роль того, що це саме соціальне забезпечення, яке нам вставляє палки в колеса. Ні. Ні. Не треба вважати, що це повністю, скажімо так, поганий інструмент для нас, що ми отримуємо соціальну допомогу. Навпаки, це дуже добрий інструмент, який нам допомагає інтегруватися. В Нідерландах економіка побудована інакше, ніж Бельгія. Тому ми не можемо навіть порівнювати в якійсь мірі їх, оскільки в них зовсім інша схема, у них більше бізнесу, різного, фізичного тим паче. І за рахунок цього теж доступність до ринку праці іноземцям стає простіше. Якщо ми кажемо саме про пошук роботи, наприклад, якогось специфічного спеціаліста, там, дизайну чи бухгалтера, то пошук роботи що в Бельгії, що в Нідерландах буде однаковий. Саме для населення в цьому плані він однаково важкий. Які основні помилки люди допускають при пошуку роботи в Бельгії? При пошуку роботи в Бельгії вони допускають незнання, вони починають робити свій аналіз, не питаючи, і робити висновки самостійно. Також це збір інформації в недостовірних джерелах. Дуже велика помилка. Ну і саме створення резюме. Люди починають звертатись на вакансії, відкликатись на вакансії, які їх не стосуються, і чомусь потім кажуть, що вони не можуть знайти роботу. І, напевно, сама головна проблема, яка стосується пошуку роботи, помилка, це що люди йдуть на чорну роботу і намагаються знайти роботу легально. І це сама велика помилка, яку роблять люди. Тому що це породжує таким чином, скажімо так, комфорт, небезпечний комфорт. Коли я працюю в чорну, я знаю, що мені дали, там, не знаю, 50-100 євро, я працюю там кожного дня, чи може більше, я не плачу податки, мені все добре, мені ще соціалка трохи капає. Не постійно, тому що я не такий активно вчу мову чи щось, але капає. Там десь пішов, домовився, там ще щось. І це породжує такий комфорт, і це найбільша проблема при пошуку роботи. Ми починаємо йти до швидкого комфорту, який може нам зробити дуже погано в житті. А саме наслідки. І наслідки ці можуть вплинути на те, що в нас не буде можливості в подальшому казати, що ми активний учасник суспільства. Тому що допоки ми будемо гратися в роботу в чорну, постійно сидіти на соціальній допомозі і нічого не робити, не вчити мову,
Ми не активний учасник суспільства. Ми державі не потрібні. Треба бути відвертими. Як, на твою думку, які зміни можуть бути в ринку праці в Бельгії в наступні там 3-5 років? Ну, перш за все, я думаю, що ринок праці трохи буде активніший, ніж він був раніше. Навіть зміни зараз вже є. Те, що я бачу, перш за все, це те, що зменшення, скажімо так, не зменшення, а збільшення такої агресії до соціальних прав всередині країни призводить до того, що люди активніше починають шукати роботу, і роботодавці швидше дають відповідь, ніж раніше. Я чув від своїх знайомих бельгійців постійно, що пошук роботи – це декілька місяців, 3, 4, 5 місяців. Зараз ця тенденція зменшується. Це вже по срокам це вже зменшується. Це вже не 3, 4, 5 місяців, це вже звужується до 2 місяців, до 2,5. Тобто темпи очікування відповіді і реакції на вакансії вже інша, насправді. І це породжує те, що я сподіваюся, що буде більше можливостей по працевлаштуванню, і люди швидше почнуть працевлаштовуватись. На жаль, те, що я бачу зараз, це вихід бізнесу, особливо невеликого бізнесу. Бізнес намагається вийти в інші країни, оскільки їм стає невигідно знаходитись в Бельгії. Тому це може призвести до проблем. Можливо, і я сподіваюся, що в державі будуть якісь нові інструменти, і буде збільшення бізнесу, таким чином буде більше робочих місць, оскільки на сьогоднішній день в Брюссельському столичному регіоні 90 тисяч шукачів роботи. Це не тільки, це загалом. Загалом. Українців з них близько 6,5 тисяч. Трошечки питання не планове питання. Як ти думаєш, чи будуть якийсь великий вплив штучного інтелекту на взагалі можливість знайти роботу? Ця схема розробляється, але точно не в Бельгії поки що. Бельгія і диджиталізація – це трохи різні речі. До нас це трохи доходить з часом, пізніше. Ми майже останні. Це впливає. Це навіть впливає, зараз вже породжуються різні ініціативи. Навіть зараз, якщо я шукаю роботу, GPT-чат мені допомагає це робити. Щі вже зараз може мені дати поради, може дати пораду з резюме, дати поради по підготовці до співбесіди. Ми вже його зараз юзаємо і використовуємо для пошуку роботи. Інструменти, щоб для саме працевлаштування, що ще якось можуть потім попливати, вони створюються, але точно не в Бельгії поки що. Але є інша проблема, те, що в майбутньому ми маємо бути готові до того, що частину професій буде виконувати штучний інтелект. Це не будуть люди. Це і добре, і погано одночасно, тому що це говорить про те, що деякі професії зникнуть, але професії зникають постійно. Не треба до цього відноситись критично. Не знаю, 200 років тому була професія, це люди, які будили людей в великих містах, щоб вони йшли на роботу. Ця професія існувала. Зараз такої професії немає. Не знаю, раніше професія навіть ще 20 років тому це був заправник технічної станції обслуговування на заправках. Зараз цієї професії немає майже. Вона вже майже повністю зникла. І ще трохи, і вона зникне. Продавців в магазинах скоро не буде, тому що в них немає, в принципі, вже зараз немає в них сенсу. Оскільки каси самообслуговування знаходяться на тому рівні, що ще трохи, і ми не будемо мати взагалі сенс наймати людей, щоб вони були саме на касі. Ми можемо оплатити картою, готівкою, все відскановується, все контролюється. Зараз ми заходимо в магазин взуття. Що ми бачимо? Ми бачимо консультантів, які розкладають речі, до яких ми можемо звернутися, запитати, чи можна знайти річ мого розміру. Каси, стоїть одна людина, і навколо неї стоять електронні каси, які вагами вже навіть знають, яку річ ви взяли.
Міша, підсумовуючи, це останнє питання, я так думаю. 3 речі, які повинен знати кожен, хто шукає, хоче знайти роботу в Бельгії. Мова. Правильна підготовка резюме. І третя річ – це визначення, ким і де ми хочемо бути. Можливо, є щось, про що ми не говорили, але ти вважаєш, що це важливо сказати? Ну, я вже сказав, що треба в будь-якому випадку йти на роботу навіть з мінімальним знанням мови. Не треба боятись, і не треба боятись професій, які вважаються для нас чомусь недостойними. Супер. Міша, це були всі питання. Дякую тобі, Дякую тобі. за те, що ти прийшов, розповів. Це був Михайло Дзівіцький, Кирил Мишалкін. Дякуємо вам за перегляд і до наступних зустрічей.